Поділитись досвідом та перевірити роботу лікарів на місцях – такі головні завдання столичних лікарів-хірургів. Саме серцево-судинні хвороби в нашій країні посідають перші місця в рейтингу за рівнем захворюваності. Метою проєкту є зниження захворюваності і смертності від серцево-судинних захворювань, тому що на даний момент в Україні це є проблема номер один. Більшість українців помирає від хвороб серця магістральних судин. 66-68% в структурі загальної смертності – це причини серцеві. Наша держава зараз на першому місці серед країн Європи за темпами прогресивного росту захворюваності на серцеві недуги. Цьому сприяє недофінансування медичної галузі, несвоєчасне звернення хворих до лікарень. Та ще й загальна ситуація, яка за останні роки є в країні, теж збільшує відсоток хворих. Тому будувати нові кардіоцентри потрібно. Ми сьогодні будемо вивчати необхідність побудови такого потужного центру тут, тому що є дійсно колектив, є хороші результати. Я думаю, що одним з найкращих центрів в Україні повинен стати центр на Хмельниччині. Доктор медичних наук Костянтин Руденко каже, побувавши в більшості обласних центрів країни, наша область зараз посідає одне із кращих місць за рівнем лікування серцевих недуг. Знайомившись з цифрами, з тими звітами, які мені надійшли, я хочу сказати, що область по кардіохірургії і по інтернаційній кардіології – одна з найкращих на Україні. Точно цифру хворих назвати ніхто не може. Причина – недолуга система лікувальних закладів, які не ведуть облік. Та це все-таки не головна біда нашої медицини. Поки не буде в країні достатньої кількості кардіоцентрів, скільки хворих не було б, лікувати їх спеціалісти просто не матимуть де.